Доброго дня усім. Ми розпочинаємо сьогоднішній наш брифінг, який стосується безпекової ситуації в нашій області. Спікер, начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гемелій. Будь ласка, Сергій Вячеславович. Доброго дня всім. Хмельниччина є, Хмельниччина бореться, Хмельниччина переможе. Це стосується якраз і нашої області, як і всієї України. На всій Україні, як ви вже знаєте, розпочалося зранку бомбардування. Бомбардування як Луцька, також бомбардували Івано-Франківськ, також бомбардували теж і інші міста. Житомир продовжують бомбардувати. Ворог не спить. Наші Збройні Сили України відбувають атаки. Так що ми йдемо впевнено до перемоги. На Хмельниччині лікарі долучилися до надання допомоги пораненим у зоні бойових дій. Зараз найбільша їх кількість зосереджена в трьох наших цивільних медичних закладах. Усім їм надається потрібна медична допомога, допомога належного рівня. Також у 5 лікувальних закладах області створено позаштатні військово-лікарські комісії. Це Хмельницька обласна лікарня, Хмельницька міська лікарня, обласний госпіталь ветеранів війни та Кам'янець-Подільська міська лікарня, а ще й Шепетівська багатопрофільна лікарня. Комісії здійснюють огляд та встановлюють діагнози захворювань у всіх військовослужбовців та осіб, які долучилися до територіальної оборони. Це щодо питань, які виникають в наших громадян, які питають, де військовослужбовці мають проходити лікування. Для цього спеціально створена такі військово-лікарські комісії при цих лікарнях. То прошу звертати на це увагу. Там вони можуть у випадку, коли треба залишитись на декілька днів, вони там можуть залишити свою зброю, і ця зброя передається там військомату. З кожним днем також до нас прибуває все більше людей. Як ми і говорили, Хмельниччина тримає гуманітарний фронт. Також ми дуже багато людей розселяємо. Все більше людей з інших, з гарячих точок, з інших областей прибуває до нас на Хмельниччину. Тому ми вирішили розробити палаточне містечко, наметове містечко, і також роздивляємось варіант побудови таких містечок теж на території нашої області, щоб ми могли якомога більше людей в себе залишити, щоб вони могли тут нас жити, нормально функціонувати. Також, ви знаєте, з понеділка починається навчальний процес, він буде відбуватися і також для дітей-переселенців. У нас було дуже багато вчителів-переселенців, які теж долучаться до цього процесу. Тому в нас все під контролем. Так, ще одне дуже важливе питання – це забезпечення нормальної роботи комунальних служб області. Ну, я розумію, що багато мешканців зараз в скрутному становищі фінансовому. Тому уряд прийняв рішення, щоб скасувати пеню та штрафи за несвоєчасну сплату комунальних послуг, але теж, кого є можливість, прошу сплачувати ці послуги, бо вони не скасовуються, за ці послуги потрібно буде заплатити, тому по можливості сплачуйте за спожиті енергоносії та надані послуги. Це також допоможе нашим комунальникам нормально працювати і надалі. Також інформація теж це дуже важлива зброя в російсько-українській війні. Тому для забезпечення оперативного і об'єктивного інформування населення Нацрада з питань телебачення і радіомовлення погодила зміни у діяльності наших телерадіокомпаній. Зокрема, Нацрада погодила мовлення для телеканалу «Перший Подільський» у Хмельницькому та Кам'янці-Подільському, а для ТВ7+ у Полонному та Білогірі. Окрім того, Кам'янець-Подільський ТРК дозволено збільшити обсяг інформаційної аналітичних передач і мовити в кабельних мережах Кам'янця-Подільського цілодобово. Також наша редакція радіо ОКФМ забезпечує своєчасне інформування мешканців сусідніх районів Вінницької області, де практично відсутні інші мовники.
Також з того, що ми бачимо, що в інших областях виходить, звертайте увагу на смски від абонентів, які вам невідомі. Вони дуже часто висилають такі дезінформаторські смски. Тому якщо ви не знаєте, звідки це прийшло, не треба одразу панікувати, бо можуть присилати спецслужб. З цим звертайтеся, якщо підозріла така смска, звертайтеся в поліцію або в Службу безпеки. З цим всім розберуться. На Хмельниччині наразі спокійно. Даємо відсіч ворогу на всій території України. Тому хочу вам побажати, щоб цей день пройшов спокійний. Теж реагуйте на тривогу, на повітряну тривогу. Не забувайте сходити в бомбосховище. І бажаю вам здоров'я. Все буде Україна. Україна переможе. Дякую.